у файному ранку. Вчора ввечері у Тернополі на вулиці Будного 62-річний водій автомобіля ВАЗ у стані алкогольного сп'яніння врізався в автомобіль «Фіат». На нього склали два адмінпротоколи за вчинення ДТП та за кермування у стані алкогольного сп'яніння. Повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. Цієї доби лікарі швидкої у Тернополі 174 рази виїжджали на виклики, за ніч 80 разів. Госпіталізували в обласному центрі за добу 36 людей, за ніч 16. В основному лікарі надавали допомогу людям, в яких були розлади серця, гіпертонічні кризи, астми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни, диспетчер Наталія Джус. Сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Братів Буйчуків 1, 1А, 3,17. Проспект Злуки 35, 53А, 55, 57, 59. Вулиця 15 квітня 1, 3, 3А. Вулиця Миколинецька, будинки від 42 до 104. Вулиця Миколинецька, Бічна 1, 15. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Вісімдесят спортсменів із Болгарії, Польщі, Молдови та України сьогодні приїдуть на 18-ті міжнародні літні змагання із санного спорту на санкороликах Кубок Бони 2018. Відбудуться вони протягом 10-12 серпня у Кременці на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки, повідомляє інструктор Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Анатолій Малищик. Зазначу, започаткували Кубок Бони у Кременці в 2001 році. Сьогодні о 16-й годині в Тернополі на бульварі Данила Вишневецького стартує захід «Спортивні канікули». У програмі легкоатлетичні вправи, майстер-класи, різноманітні ігри на свіжому повітрі. Вік учасників від 2 років, каже директор Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Зазначу, спортивно-розважальний захід «Спортивні канікули» проводять впродовж літа на різних майданчиках і в парках міста третій рік поспіль. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.